Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі. Здравствуйте, діти, і здравствуйте, дорослі. Такий чудовий день, коли за вікнами сніг та мороз та зима, хочеться якусь розказати зимову казочку. У нас вон і ялиночка є, і кульки. Це все діти дуже прив'язуються до таких свят хороших. Це батьки, якщо ви слухаєте, не забудьте дітям свято зробити. Щоб хоч трошечки діти забули про якісь там, про ваші негаразди, можливо, щоб вони відчули доброту цього сімейного свята. Ці зимові свята, вони сімейні, насправді. Коли можна зібратися, коли надвір нікуди не бігає, вечір, чи грубку запалили, чи свічечку поставили, і можна розказувати казки один одному. Так я колись теж став казкарем, бо батько розказував казки, а я малий сидів і слухав. Отож, для вас така казочка, яку я в дитинстві почув, мені страшенно сподобалось. Казка називається «12 місяців». Жив-був в одному селі та чоловік. І взяв за себе жінку, вдову. Сам він теж вдівець був. Була в нього своя дочка, Оленочка. А у тої жінки, що він до себе взяв, була і своя дочка, яку звали Ганна. І дуже недобра та жінка була. І дочка її, Ганна, теж була недобра. Пихата, все думала, що вона найкраща, найбагатша. Привикла до розкошів. Ніколи мати її нічим не силувала. Ні роботою, ні допомогою якою. А батько свою дитину, Оленочку, ростив, ну, як порядну дитину. Допомагала, їсточки варила, там, ну, все робила в хаті. І як ця вже мачуха прийшла, та й давай вже коверзувати цією дитиною. Батько весь час на роботі, та то він в ліс поїде, та то він на базар, та вдома немає, а вдома вже ця мачуха порядкує. І цю бідну дитину, Боже, так заштундала, мама рідна, так її саму брудну роботу заставляє робити, там під коровою вимивати, там чи холод, чи мороз, байдуже. Одежі в неї немає часу самій собі сорочечку пошити, вже сама така зносилася, обірвана. Вже і холодно на дворі, а в неї кожушка теплого немає, та таке нещасне дитя. Батько там прийде додому, а вона не жаліється, терпить, може так, ну так і треба. Мати сказала, слухняна дитина, та й мовчить. От. Батько питає, дитино, все добре? Та все добре. Нагодована. А хіба ж вона скаже, да, що та свою Ганну так напхала, саме смачненьке вибрала, там пиріжечки з медом, та варенички, а цій пусту кашу дала, та ще вчорашню, та підгорілу. На, їж! Ну що ти, дитина, та поїсть, аби тако з голоду не померти. Та й ото таке життя було. Мачуха все додумає, як же це так, що такий багатенько живемо, і господарство, і худоба, а як прийдеться ділитися, то ще ж цій Олені щось треба ділити? Ні, задумала вона лихе, щоб тільки своїй дочці це все дісталося. І так бідну ту Оленку примушує тяжко працювати. І так її збиткується над нею, все дожидається, що та чи захворює, чи що з нею трапиться. А воно таке, знаєте, як руки в роботі. Людина працює, то нема коли хворіти. І ростеться Оленка хорошою, доброю і здоровою дитиною. Коли це якось зимою сніг такий завалив, все. Батько був поїхав на базар, та й не міг повернутися, бо все снігом занесло. Поки ті дороги розчистять, то ще не скоро повернеться. І як на те, Ганна. Та й каже, а знаєш що, сестричка моя, а піди ну до лісу та нарви мені фіалок. Як, сестра? Які фіалки серед зими? Сніг, ти що? А мати, мачуха, каже, як? Сказала сестра, йди роби, пошукаєш, там попідгортаєш сніжочок, ти знайдеш фіалочки, як дитина моя хоче, а ти що, не хоче допомогти? Гайда, випхала на двір, ще кожуха дірявого дали, двері засунула. Іде та бідна сиротина, плаче, думає, де ж мені діватися, чи же замерзну тут в лісі, до хати не попаду. Блукала тим лісом, коли дивиться, ніби так вогник горить. Думаю, піду, ну я погріюся хоч, там люди добрі та пустять. Пішла і серед лісу бачить галявина. А на галявині горить, палає височезне багаття аж до неба. І такий від нього жар іде, що як на галявинку виходиш, то й зовсім не холодно. А сидять перед цим багаттям 12 чоловіків. Є старші, сиві в кожухах, є молодші, є зовсім молоденькі хлопчаки. І сидить самий старший і в руці палицю тримає велику.
Вийшла вона та й вклонилася, каже: «Здравствуйте, люди добрі, чи не пустите мене до вашого багаття погрітися?» Здивувалися вони: «Ти звідки тут в лісі взялася? Пустимо, підходь, дитина, замерзнеш, грійся!» Прийшла вона, ручки свої гріє, а вони її питають: «Що ж тут в лісі робиш?» «Так, каже, мене мачуха із сестрою послали в ліс фіалок назбирати. Як не назбираю, то щоб додому не поверталася». «Які фіалки? Які взимку фіалки? Що це таке ці люди роблять?» «Ну, дитино моя, але добре, що ти до нас трапила, бо ми не просто люди, ми 12 місяців. От зараз я паную, царюю, звати мене Січень. Зараз зима, холод, але я тобі допоможу. Ну, брате Березень, ходи, сідай на моє місце». Молодший чоловік прийшов, взяв палицю, стукнув тричі. І тут же сніг став розставати, побігла водичка, прямо навколо ліс зазеленів, трава піднялася, і фіалочки з'явилися. «Ну, каже Березень, біжи, дитина моя, збирай, збирай швиденько». Побігла вона, тих фіалочок набрала, набрала жменьку. Ну, Березень каже: «Я довго тут сидіти не можу. Давай, брате Липень», передав патарицю, дари. Брат Липень тричі вдарив, літо почалося, потім брат Жовтень тричі вдарив, листя пожовтіло, а потім знову брат Січень взяв палицю, вдарив, і снігом все вкрилося. «Ну, дитинко, біжи тепер додому, тепер ти не пропадеш». Біжить Оленка додому, фіалочки несе. Стукає в двері, мачуха відчиняє. «То що знайшла?» «Знайшла». «Як?» А мачуха подумала, що вона вже замерзла в лісі. Заходить Оленка, і великий букет фіалок, а пахнуть. «А що то за диво? Де ти взяла?» А та розказує: «Так і так, пішла в ліс. А там, коли великого багаття, 12 місяців, вони мені допомогли». «Ей, дурна ти, дурна», каже баба, «треба було багато назбирати, цілий оберемок. Зараз би поїхали до міста та продали, та грошей би заробили, та придане було б. Дурна ти, ми з дочкою розумніше за тебе». Вдяглася дочку, нап'яла кожуха, «побігли, донечко, ще встигнемо». Пішли по тим слідам, бачать, багаття горить. Виходять на галявину і, не вітаючись нічого, прямо підходять до місяця січня. Сидить він з палицею своєю, та й мачуха каже: «Ану, місяць січень, давай роби нам зараз весну, щоб ми фіалок назбирали». «О, каже січень, то це ти, певно, та мачуха, що дитину в ліс послала? Та ще й нечемно, та не вітаєшся. Ну, добре, бери місяць березень палицю». Взяв місяць березень палицю, стук, стук, грюк. Разом вода побігла, трава зазеленіла, фіалки з'явилися. Кинулися мачуха з дочкою ті фіалки збирати, грибуть як під себе. А Березень каже: «Я вже не можу довго сидіти, закінчуйте». «Та от чепися, що ти там тямиш, нам треба грошей побільше та фіалок». Збирають, Березень каже: «Як хочете». «Ну, брате Липень, держи». Брат Липень вдарив тричі, літо настало. Баба каже: «Дочка, хапай, крім фіалок, що на ягоди, давай ще ягод назбираємо, зараз продамо. Давай далі збирати». Місяць Жовтень каже: «Вже осінь», тричі постукав. Листя почало падати. «Ой, ще гриби, каже баба, давай гриби збирати». Грибуть під себе в кошики, не бувають. Там на дні ті фіалки, зверху ягоди, потім гриби. Місяць січень каже: «Вже зима настала». Тричі вдарив, сніг посипався, все замело. А баба ще з дочкою розгрібають, шукають, щоб побільше взяти. Грибли, грибли, та й не щулися, як замерзли. Отак жадібним буває, та не будьте жадібними, а будьте добрими. Любіть один одного. Дарунки даруйте один одному, та бережіть, не посилайте за фіалками, чи може тато стомився, чи мама стомилася. Ви: «Хочу цукерку, ходи в магазин, хочу розважитися». Ото самі вдіньтеся, підіть і купіть, та допоможіть, та татові щось добре зробите, та мамі. А ввечері сядете разом і будете казочки слухати. Вам казочка, мені бублички в'язочка. Чекаю від вас листів, в яких ви намалюєте мені казку про 12 місяців. І не забудьте написати, як звати мого котика. Чекаю ваших листів, діточки. Дякую вам. До побачення.